Місто – це не тільки дороги, будинки та дроти. Минуле та майбутнє міста тісно поєднані та переплетені. Місто – це люди та зв'язки між ними. Запрошуємо до замку Краснодвір. Креативна команда клубу замку Краснодвір запрошую вас відвідати мистецьку резиденцію. З 10 по 12 вересня 2021 року вас чекатимуть. Друзі, вас чекають цікаві події, акції, майстер-класи. Лицарські бої та незабутня атмосфера. Наша мета – творення найкращого маленького містечка в Україні. З днем народження тебе, неймовірно красива надвірна!